Хвилиною мовчання вшанували загиблих захисників прикордонники. Символічна акція відбулася на кордоні з Польщею. Там запалили свічки і на деякий час зупинили рух. Історично мир у Європі після Другої світової війни настав 8 травня 1945 року у 23-й годині. Тож давайте вшануємо пам'ять про героїв та подвиг загиблих хвилиною мовчання. В рамках загальнодержавної акції на хвилину було припинено здійснення прикордонного контролю, після чого пункт пропуска запрацював в звичайному режимі. Саме тут, на березі Західного Бугу, на місці сучасного міжнародного пункту пропуска «Ягодин», в 41-му році була розташована 8-ма прикордонна застава, бійці якої і прийняли бій від фашистських загарбників. Останки 27 з них поховані тут. Анна Черненко, Володимир Павлов, Вісті.